всіх вас привітати також від імені ректора нашого університету, професора Крисулата Андрія Ігоровича. Мені дуже приємно, що на цю конференцію, яка проводиться на надзвичайно актуальну тему, подали матеріали науковці з Китаю, Греції, Німеччини, Польщі, а також наші науковці із міст Героїв України, Харкова, Маріуполя, Києва. В дійсності науковці, які розуміють, що нам необхідно все ж таки проводити наукові дослідження, і ці наукові дослідження повинні сприяти розвитку нашої економіки.